Ох, как в этой машине, благодаря тому, что вот с господином Ваком получилось сотрудничество, мы смогли использовать новые материалы. А вы еще не робили випробування? Вот эта штука мы показали господину министру, теперь будем работать. Второе, что не ломаются полы, не идет в ноги. Это усиленные многослойные полы и, кроме того, еще V-образное днище. На 4 вироблены у нас на наш украинский предприятие. Закуплены Национальной гвардией України. Уряд затвердив державне оборонне замовлення. Значить, ми зараз прискорили повністю все фінансування. З другої половини півріччя ми переносимо все фінансування на першу половину півріччя для того, щоб невідкладно оновити те військову техніку, купити нове озброєння і придбати такі автомобілі, які ви щойно побачили. Автомобілі українського виробництва, тобто дуже високий рівень локалізації, саме здійснюється на Україні. І це та техніка, яка потрібна для українських збройних сил, це та техніка, яка потрібна для Національної гвардії, і це та техніка, яка захищає країну від російських терористів. Це українська якісна військова техніка. Зараз Міністерство оборони вже уклало більше 100 контрактів. Загалом ми перенесли 2,5 мільярда гривень на фінансування буквально на цей і на наступний місяць. Я дав відповідні доручення Міністерству оборони і Міністерству внутрішніх справ щодо пришвидшення підписання контрактів і поставки техніки і відправки її в зону АТО.